привіт всім людям доброї волі. Як завжди, в цей час ми працюємо в прямому ефірі телеканалу «Миколаївці. Розмова на тему». І як завжди, по середах обласна рада національних товариств представляє. Сьогодні у нас в студії голова правління Ради національних товариств Миколаївської області Лаліта Каймаразова і голова Миколаївської обласної центральної спілки німців і німецької молоді Відергебурт Катерина Майєр. Друзі, доброго дня! Добрий день. Дуже рада вітати вас в нашій передноворічної такої студії яскравої, ялинка разом з нами. І, будь ласка, Лаліта, ми зустрічаємось напередодні нового 2018 року. І я думаю, саме час підбити якісь підсумки, як ви провели цей 2017 рік. Я знаю, що було багато планів, які завдяки вашій роботі вони реалізувались у життя, так? Так, дійсно, 2017 видався нам прочуд насиченим на події, на цікаві проекти, на акції національних культурних товариств, як наші вже традиційні, так і окремі такі новації наших етнічних громад. Ну, трошечки я розкажу. Ну, по-перше, ми традиційно організовували наші три основні проекти. Це Міжнародний день рідної мови, це фестиваль слов'янських народів і фестиваль національних культур «Дружба». Вони нові, але все ж таки щороку ми щось таке придумуємо. Обов'язково щось нове. Нове. Так, тобто, хочу сказати, що вони традиційні, щороку ми їх проводимо, але щороку це вони відбуваються по-новому. Особливо можу сказати про фестиваль «Дружба». Ми присвятили його 80-річчю Миколаївської області, 25-річчю Ради національних товариств нашої області. Ну, ще слід додати, що саме 2017 рік пройшов під знаком 25-річчя створення Ради національних товариств. Так. Уявляєте собі, ми навіть, ну і подумати собі не могли, що ми працюємо 25 років. І дійсно, хоча офіційно ми зареєструвалися в 94-му році, але тим не менше всі зібралися перші національні культурні товариства 92-го року і почали об'єднуватися, почали презентувати себе в суспільстві, почали продумувати якісь певні акції, програми і просто позиціонувати себе як представники етнічних громад Миколаївщини. Те, що було колись призабуто, не було це, скажімо так, не модно, навіть і не так. А іноді не висвітлювалося так, зовсім. Ніхто не казав ні про свою національність. Це було не прийнято, так би мовити, в суспільстві. Але Україна отримала незалежність, почала відроджуватися українська культура. І, звісно, почали відроджуватися і культура етнічних громад. Почали створюватися перші національні культурні товариства: єврейські, польські, болгарські, вірменське, дагестанське, грузинське, багато-багато інших. І ось вирішили створити таку організацію, яка поєднала всі ці етнічні громади і представляла, і захищала права. І таким чином протягом 25 років відбувається наша робота. І у нас понад 20 національних культурних товариств входить до нашої організації. І за цей час вже ми маємо ось ці проекти наші традиційні, маємо систему роботи, маємо напрямки роботи. І щороку ось реалізовуємо нашу основну місію – це збереження міжнаціонального миру і злагоду в суспільстві. І про рік так. Про той рік, який вже минає. Останні дні залишились. Так, про фестиваль «Дружба». Чому про фестиваль «Дружба», бо він найулюбленіший, це такий наш захід. Чотири дні він тривав, і різноманітна була програма. У вас навіть засяяли очі, коли торкнулись. Так, тому що 95-го року він вперше був організований. Невеличка така акція була ще в будинку флоту. І просто зібралися національне культурне товариство, поки презентували свою національну кухню, а потім він так ріс, і вже 200 учасників колись було. На жаль, ми не маємо змоги зараз запрошувати так багато на фестиваль «Дружба». Але все ж таки різноманітна була програма цього року. Це в нас почалася плідна співпраця Миколаївською обласною бібліотекою для дітей імені Лягіна, якраз 2017 року. Ми презентували там для школярів програми про
різні етнічні громади, їхні історичні батьківщини. Це були програми про Вірменію, Грузію, Азербайджан, Польщу. І в вересні, якраз на фестиваль «Дружба», це була програма про Дагестан, про народного поета Дагестану Расула Гамзатова. Потім інший день фестивалю, це в рамках фестивалю «Дружба». Інший день фестивалю – це презентація нашого традиційного альманаху «Мова рідне, слово рідне». Це наш проєкт на Міжнародний день рідної мови, конкурс творів про різні мови народів Миколаївщини. І вже 6 випусків вийшло, і ось ми презентували цьогорічний випуск. Щороку він виходить, так? Виходить не щороку, виходить раз на два роки. Раз на два роки. І конкурс проводиться раз на два роки. Ну, знову ж таки, ми не маємо, на жаль, фінансування такого великого, яке було раніше, через Державний комітет України у справах національності, релігії і Міністерство культури України. Але маємо таку обласну програму збереження і розвиток етнічної, культурної та мовної самобутності національних меншин Миколаївської області на 2014-2018 роки. Це така обласна програма, прийнята Миколаївською обласною радою. І там завдяки цій програмі виділяються кошти на підтримку нашої організації, на підтримку проведення Міжнародного дня рідної мови. І частково ми випустили ось цей альманах за ці кошти цієї програми. І ще хочу сказати, подякувати, що також завдяки підтримці спонсорів, я можу їх назвати, це депутат Миколаївської обласної ради Хасан Гамаєв, Миколаївське підприємство «Термінал Укрхарчозбут Сировина» і народний депутат України Борис Козир. Завдяки їхній підтримці ми змогли випустити ось 6-й випуск альманаху. Тобто це така відбувається співпраця громадськості, меценатів і спонсорів. І небайдужих людей. Ну і, звісно, влади, тому що допомагає нам Миколаївська обласна державна адміністрація, обласна рада, управління культури національності і релігій. І таким чином маємо змогу розвиватися, Національне культурне товариство реалізовувати свої програми. Ну, влада повинна бути зацікавлена в тому, щоб я вважаю, що так, якраз ось завдяки тому, що Рада національних товариств Миколаївської області є співрозробником цієї програми, і багато ми зробили для того, щоб вона була втілена в життя, і вона працює, дійсно працює, Національне культурне товариство отримує допомогу через неї на проведення своїх національно-культурних акцій. І ми також, наші спільні проекти і програми, таким чином, скажімо так, етнічна культура має підтримку і розвивається на Миколаївщині. Лоліта, тобто то, що ви запланували на 2017 рік, все це реалізовано, так? Так, реалізовано. І я хочу сказати про такий цікавий проєкт, який ми започаткували цього року. Це спільно Центральною бібліотекою імені Марка Кропивницького цикл літературних вечорів народу літератури в Миколаївщині. Це новий проєкт. І він представлятиме творчість відомих поетів і письменників різних народів Миколаївщини. Відбувся у листопаді перший такий вечір, присвячений творчості єврейського письменника Ісаака Бабеля. І дуже він подобався нам, там була розповідь про його життя, про його творчість, це була єврейська музика, це розповідь і про життя єврейської громади на Миколаївщині, і про трагічні сторінки в історії єврейського народу, про погроми. І ми говорили трошечки про стиль Бабеля, читали його твори, і дивилися такий, ну, трошечки уривок з фільмів різних. Ну, тобто, взагалі проект спрямований на молодь. І ми його будемо продовжувати. Наступного року запланований, також не буду казати про кого, це така інтрига. Так, хай так, але запрошую на початку лютого всіх у Центральну бібліотеку імені Кропивницького. Будемо продовжувати цикл ось таких літературних вечорів про визначних поетів і письменників різних народів Миколаївщини. Лоліта, ви завжди приходите з якимсь сюрпризом, і сьогоднішній сюрприз – це Катерина Майер. Так, Катерина, будь ласка. Я вдячна вам за запрошення, дуже полюбляю вашу передачу. І сьогодні мене запросили розповісти про святкування Різдва. Сьогодні 27 грудня, і йде цикл святкування Різдва у Німеччині. І ви щойно повернулись з Німеччини, так, Катерина? Так, але це моя професійна подорож. Я як викладач німецької мови Чорноморського національного університету імені Петра Могили була запрошена на підвищення кваліфікації у місті Сарбрюкен, земля Сарланду.
Я викладаю німецьку в університеті у Німеччині і підвищую свою кваліфікацію. Катерина, і будь ласка, кілька слів саме про вашу організацію. І ви очолюєте і в Миколаївську обласну центральну спілку німців, а також німецької молоді Відергебурт. Будь ласка. Вірно, дякую. Відергебурт означає відродження, і у нас метою є відродження німецької культури у нас в Миколаївській області. Понад 1200 етнічних німців проживає на території сучасної Миколаївської області, і у нас у спільці зареєстровано понад 90 осіб етнічних німців, які мають підтвердження етнічного походження. Також у нас є велика кількість дітей, які прийшли до нас на Різдво, що було великою радістю для нас, що прийшли сім'ями з дітьми, і ми великою сім'єю, великою спільнотою провели Різдво у стінах Чорноморського національного університету імені Петра Могили, де у нас функціонує з 2014 року Центр німецької молоді Відергебурт, і на базі якого проходить вивчення німецької мови етнічних німців і усіх бажаючих і полюбляючих німецьку культуру. Катя, і ви в такій красивій сукні, це національна німецька сукня, так? Так, дякую. І у нас зараз, друзі, є фотографії, які ми готові вам представити, друзі. Давайте подивимось і попросимо нашого режисера Тетяну Михайловну Колісніченко. Тетяна Михайловна, будь ласка, покажіть нам ці фото. На ваших екранах, шановні глядачі, Катя, будь ласка, прокоментуйте. Ось я бачу і вас. Да, це фотографії зі святкування Різдва. Це кадри театру «Експромту», який ми провели на святкуванні і запросили до участі усіх. Катя, вибачте, ви можете голосніше говорити, щоб було краще чути? Будь ласка. З радістю. Ми провели театр «Експромт». Були запрошені усі учасники нашої спільноти до участі. Ми імпровізували сцени з традицій святкування Різдва. Теж німецька сукня, так? Да, об'єднали цей театр із традиціями етнічного народу. І я бачу, що багато людей приєдналось до свята. Да, приблизно 45 осіб плюс діти. У нас велика спільнота, не всі, на жаль, можуть бути присутніми. Багато хто подорожує, багато хто працює. Але цього року у нас насправді свято, 25 грудня, нарешті наші сім'ї святкують Різдво вдома. Це вихідний день, і для нас дуже важливо, що Україна підтримала цей закон, тому що багато років я мріяла, щоб уся родина була вдома. 25 грудня – це сімейне свято, коли проводять час з родиною. І цього року це дійсно радість святкувати 25 грудня Різдво всією родиною. 26 грудня – це третій день святкування Різдва, і ми зустрілися родиною спільноти Відергебурт і святкували Різдво разом. 25-го Різдва Миколаївська область подарувала нам також подарунок. Наші дітки пішли на концерт від управління культури Миколаївської області. Вони були дуже раді побачити святкову виставу дуже високого рівня. Катя, ще голосніше, будь ласка. Дуже високого рівня, європейського рівня. Я сама була присутня на цій виставі, і будучи вже дорослою людиною, я можу дати дуже добрі відзиви про цю виставу. Усі дітки отримали подарунки різдвяні від миколаївського губернатора, і Ялиночка нам дуже понравилася, дуже сподобалась цього року. Катя, ось Лаліта казала, що усе, що було заплановано, воно, слава Богу, і реалізовано. Будь ласка, як ваші плани, саме вашої організації, що ви планували і що відбулось вже, а що ще відкладається на новий 2018 рік? У 2017-му пройшло багато заходів, також у співпраці з Радою національних товариств. Ми запрошуємо їх також на наші заходи. Дуже багато було зроблено.
Ми співпрацюємо дуже давно, наше товариство існує 93-го офіційно, але також витоки руху німецької спільноти були вже раніше, і ще з тих часів ми співпрацюємо з громадою національних товариств. Цього року дуже яскравими були заходи у Миколаєві, ми прийняли участь у цих заходах, ми вчаємо німецьку мову, і на лані того, що наступний рік – це рік німецької мови в Україні. Ми плануємо 2018 рік, рік… Да. Так, це чи минулого року у нас було ж гості Дмитро Цегельний, голова обласного центру німецької культури. Він про це казав. Казав, що 2018 рік – це рік німецької мови в Україні. Мови. А 2017… В року Японії в Україні. Так, так. Ну, вже наступного місяця завітає до вас з таким підсумком роботи наше японське товариство. І під егідою німецького року в Україні ми плануємо ряд заходів. І запрошуємо всіх діток на вивчення німецької мови у нашому центрі німецької молоді, також дорослих українських слухачів, усіх, хто цікавиться німецькою культурою. Також у співпраці з Гьоте-інститутом в Україні ми плануємо підвищення кваліфікації наших викладачів, викладачів центру у Німеччині і у Києві. І під егідою вивчення німецької мови ми будемо ціленаправлено розвивати цей ракурс. Ну, по-перше, все ж таки, це вивчення мови, так, Лаліта, Катерина? Да, німецька мова, що, вона якщо дуже не знаєш мови, у наш час, чим більше мов ти знаєш, тим краще на сьогоднішній день. Тим більше розумніша людина, так? Так, і в Україні велика кількість людей, які вивчають німецьку мову, і у світі ця мова займає... дуже важливе місце займає у Європейському Союзі. Це третя мова Європейського Союзу, тому вона дуже актуальна. Вивчення її відкриває можливості, відкриває доступ, інформаційний доступ до вивчення досвіду Європи. І я думаю, що для України це було б дуже актуально, щоб молодь приймала досвід Європи і привозила його сюди, тому що бачачи досвід Європи зараз, рівень викладання в університетах мене дуже радує, і матеріали, які пропонуються студентам, вони дуже на високому рівні. І співпраця нашого університету з університетом Зарланду, вона приносить дуже високі плоди, і я вже бачу реформування структури освіти в нашому університеті. Вона європейською на високому рівні. Я запрошую всіх охочих вивчати німецьку мову у нашому університеті. Все ж таки, вивчати німецьку мову. Ну, ви як представник німецької культури, звичайно, німецької мови. Але ніяка мова не може бути зайвою, так? Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Це слова Гьоте, да. До речі. І, друзі мої, минає рік 2017, залишилось зовсім небагато днів до нового 2018 року. Звичайно, є плани, але не завжди хочеться їх оголошувати, ну, так, щоб... Ну, тим не менше, можу сказати. А які ми вже плануємо? Можна... Плануємо, так. Плануємо, знову ж таки, у нас Міжнародний день рідної мови, як завжди. Це буде концерт для школярів міста Миколаєва, в міському палаці творчості осінь. Це знову будуть уроки з презентації мов у загальноосвітніх школах. Це знову ж таки фестиваль слов'янських народів, фестиваль «Дружба». Ну, сподіваємося, що ми знайдемо фінансування, додаткове фінансування. І, до речі, я хочу презентувати газету Ради національних товариств України для мешканців Миколаєва. Ось це перший номер. Так, це Рада національних товариств України. Ми з самого початку свого існування, ми входимо до цієї організації. Вона приблизно у 90-х роках минулого століття також була створена. І ми є засновником цієї організації. Ви, саме ваша. Рада національних товариств Миколаївської області, так. І... зараз прийшла нова команда, очолив її заслужений працівник культури України Ашота Ванесян. І вона почала реалізовувати такі цікаві проекти. Ось, наприклад, газета. Це різноманітні заходи, конференції. Є сайт Ради національних товариств України. І сподіваємося, що
Ну, якщо не місто не підтримує, тому що ми подали фестиваль національної культури дружби на громадський бюджет міста Миколаєва. Завтра якраз відбудеться засідання експертної ради, і оголосимо, я буду знати результат, чи експертна комісія відібрала наш проєкт, чи ні. Бо ми хочемо зробити містечко дружби на Соборній площі таким цікавим, з цікавими фотозонами, з майстер-класами, з національних ремесел, зі школою народних танців, з ярмарком національної кухні, так, щоб городяни прийшли і просто подивилися. Занурилося у таке міжнаціональне середовище, таке колоритне, яскраве. Ось, хочемо запросити, як завжди, на фестиваль багато-багато гостей з різних регіонів України. Що це, як раніше, було таке свято дружби, єднання. Ось презентації кожної національної культури. Ось, крім того, ще в нас інші проєкти заплановані, серед них, наприклад, співпраця з... Хочемо зробити, у нас є такий проєкт «Обласна олімпіада з мов етнічних громад». Хочемо зробити її співпраці з Миколаївським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти для того, щоб залучити більше дітей з області. Саме дітей з області, які, можливо, і не вивчають мову у недільних школах, але просто підтримують і вивчають її в родині, щоб вони взяли участь у цій олімпіаді, розвивали усі свої знання. Крім того, продовжуємо наш проєкт з Центральною бібліотекою імені Кропивницького. В нас ще запланована виставка у міській виставковій залі з декоративно-житкового мистецтва, образотворчого мистецтва етносів Миколаївщини. Це буде наприкінці березня. І хочемо ще такий масштабний форум організувати, форум національних спільнот Миколаївської області, який нещодавно відбувся в Києві за підтримки Міністерства культури України. На зразок ми хочемо зробити і в Миколаївській області, тому що накопичилося багато проблем, хочемо їх просто розглянути і звернутися до влади, аби вона підтримувала діяльність національних товариств, і надавала можливість нам представляти свою діяльність і через Національну суспільну радіотелекомпанію України. Плануємо ще багато чого цікавого. Сподіваюся, що все це буде реалізовано. Так, дай Боже, щоб це було вирішено. А що ви плануєте зробити ось в ці останні дні старого року? Будь ласка, Лаліта, Катя, у нас ще є кілька хвилин. Що ще недороблено, будь ласка? Що ще недороблено? Ще недороблено, ще подарунки багато. Чекають. Ще подарунки чекають на наших учасників, на наших діток. І я ще хочу ще подякувати Миколаївському муніципальному колегії імені Володимира Дмитровича Чайки, оскільки багато-багато років там працює центр етнічних громад. У нас є там кабінет. І наскільки давно ми співпрацюємо, і багато заходів реалізовуємо спільно, і вони нас прихистили, бо Рада національних товариств, ми ратуємо дуже про будинок дружби, але, на жаль, поки що це питання не вирішено. Ну, ще висловлював це там Михайло дуже, Гольденберг. Так, дуже багато. Рік тому. Засідання комісії обласної ради відбулося, ми там, скажімо так, вписали цей пункт, що ми хотіли б сприяння і обласної влади, щоб і міської влади. Дахом Шукали нам будинок дружби. Так. Так, бо це нагальна потреба для багатьох національно-культурних товариств. Але всіх є приміщення. Що не ми сподіваємося, що будемо слідкувати так, як вирішується це питання. Це вже справа наступного року. Це справа наступного року. А цього року що минає? А цього року ми будемо ще вітати всіх і бажати всім нам миру, добра і любові. Катерина, які справи ви ще не доробили в цьому році? Ми продовжуємо роботу нашого центру і плануємо роботу в наступному році. Також бажаємо щастя у новому році, здоров'я, злагоди, миру у вашому домі. І, будь ласка, Лаліточка, як ми вже зазначили, що 2017 рік, він пройшов під знаком 25-річчя Ради національних товариств. Так. І можна лише подякувати цьому 2017 року, а також подякувати вашому обличчі і усім, хто з'єднався і працював всі ці 25 років. Так, я хочу подякувати всім членам нашої громадської спілки за їхню активну працю, за небайдужість, за їхній ентузіазм, за їх любов до своєї рідної мови і культури. І це справді надихає, коли ми команда, ми можемо зробити дуже багато.
І це єднає, і це, ну, це надає, надає можливість і спроможність реалізовувати усі ці наші заплановані акції і заходи, щось привносити нове. І, ну, дійсно, в єдності наша сила. Це такий девіз нашої громадської спілки. Я думаю, що в наступному році ми збережемо ось такий посил і натхнення, і разом будемо розбудовувати наше українське суспільство, нашу Україну. Ну, я думаю, що єдність – це не лише ваш девіз, а він повинен бути усіх девізом. Адже коли люди разом, вони можуть зробити долати дуже багато, будь-які перешкоди. Mm-hmm. Так. Ну що ж, друзі, спасибі вам. З наступаючим новим роком, хай здійсняться усі ваші добрі мрії, Катерина, Лаліта. Друзі, спасибі, що ви були з нами в ці передноворічні дні, і хай здійсняться і ваші добрі мрії. Це була розмова на тему. На все добре.